Слухачі, глядачі, доброго дня. Розпочинаємо черговий наш захід, ініційований міжнародною експертною групою «Козацький фактор» в російсько-українській війні. Сьогодні ми хотіли би поговорити з колегами, зараз я їх представлю, на тему святкувань, пов'язаних з нашою військовою звитягою, як від тяглості віків до сьогодення, День захисників чи День захисників і захисниць, День українського козацтва, День Покрови і та інші свята, які збіглися цього року якраз на 1 жовтня. Тож, зі мною в студії, шановні колеги, хотів би їх представити. Це професор, доктор історичних наук Сергій Лип'явко, котрий представляє Ніжинський університет, Національний університет імені Миколи Гоголя. Також він є директором громадського об'єднання «Сіверський інститут регіональних досліджень». І, дуже важливо, є ветераном сучасної російсько-української війни. І інший колега теж є ветераном сучасної російсько-української війни. Це доктор філологічних наук Олесь Федорук, завідувач відділу рукописних фондів Інституту текстології Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка НАН України. Також керівник Центру досліджень життя і творчості Пантелеймона Куліша. Ну і я є представником Українського католицького університету, експертної групи, доктором історичних наук, професором Вадим Задунайський. Шановні колеги, розпочинаємо нашу розмову. І хотілося би розпочати, ну, як для мене, як людини, яка в першу чергу намагається досліджувати військові традиції українського козацтва і спроби їх використання, застосування, відновлення, реконструкції в сучасних умовах, то хотілося б розпочати такого цікавого, як на мене, питання, символіки українського воїнства, пов'язаного, власне, з козацькою спадщиною. Інакше кажучи, чому ми можемо вважати козака символом українського воїна? От, як на мене, це було б таке перше питання, від котрого ми б відштовхнулися і пішли б далі. Шановні колеги, хто хотів би висловитися з цього приводу, прошу. Я прошу мікрофон. Напевно, почну я, як історик козацтва 16-го століття, і пан Олесь продовжить, як фахівець із творчості Пантелеймона Куліша, який був одним з найбільших дослідників історії козацтва. Так от, коли говорити про козацтво як один із символів України, а козака як символа українського воїна, склалась дуже своєрідна ситуація, що козак і козацтво в цілому, вони до певної міри або значною мірою витіснили з української свідомості шляхтича, боярина давньоруських часів, захисника України, Русі більш ранніх сторіч. Чому так сталося? Справа в тому, що найлегше пояснити це на прикладі початку 20-го сторіччя Галичини. Беремо Галичина. Національне відродження формується організації, сокільські організації в Чехії, в Польщі, це переходить на українців. Але українці шукають щось своє, що пов'язувало їх із своєю історією. І от виходить, що воєнізовані організації називають вони січовими стрільцями. Пізніше вже воно стало січовими стрільцями, але мова йде про те, що з'являються січі. Парадокс ситуації полягав у тому, що якраз галицькі інтелектуали, галицькі патріоти мали час подумати і вибрати, на що орієнтуватися у цій військовій історії. Мало того, існувала галицька шляхта, і значна частина галицької інтелігенції, галицького духовенства, власне кажучи, галицького воїнства походило саме з галицької шляхти, якщо не абсолютна більшість. Відповідно, вони могли спробувати взяти якісь місцеві шляхетські традиції, але тоді була б накладка з польською шляхтою і з іншими подібними станами. І тому одна з причин, що вони взяли козацтво як один з загальноукраїнських символів. Їм довелось переступити ще через одну проблему. Через проблему того, що козацтво історично 17-18 століття, особливо 17-та, перша половина 17-го століття, явно засвідчило себе як покровитель, захисник саме православної церкви і, відповідно, антагоніст уніатської греко-католицької церкви.
Але знову-таки вийшла ситуація, що галицькі інтелектуали, українські патріоти подумали, зважили все і все-таки взяли це як символ. Тому що козацтво, яке з'явилось в кінця 15 століття, воно існувало сотні років безперервно, як унікальне, абсолютно унікальне українське явище. І тому треба було брати символ, який зрозумілий по всій Україні і який є чисто український. Якраз із-за цього це і сталося. Ну і плюс козацтво, треба розуміти, що воно ніде не зникло в 19-му і до початку 20-го століття. Існував козацький стан, і, в принципі, нащадки козаків в Центральній Україні всі знали, що вони козаки, бо в метриці було записано, що вони із малоросійських козаків. Відповідно, було на що опиратися, навіть просто, якщо брати родинні історії. Дякую. Пане Олесе? Сергій деякою мірою артикулював мої думки, які я хотів на початку теж сказати. Передусім те, що справді козацький міф витіснив героїку, давньоруську героїку, і оця тяглість, вона якоюсь мірою перервалася. Лише поступово в 19-му і в 20-му столітті цю тяглість почали усвідомлювати і утверджувати наші інтелектуали, і тепер ми її теж цілком усвідомлюємо і навпаки намагаємося її піднести, утвердити і більше так поширити в свідомості. Чому так сталося? Безумовно, тут це є вибір народу, це народний епос, козацький епос Думи, пісні історичні, він витіснив епос давньоруський, зокрема, ті ж билини, які залишилися в Росії, але це ж наші українські питомі твори. І цей епос витіснив, і таким чином міф і героїка козацька також витіснила героїку давньоруську. Хоча ми ж знаємо, що русичі – це були неймовірно вправні воїни. Вони і Константинополь брали, і успішно протистояли Орді, яка йшла із півдня і зі сходу. І, ну, пам'ятаєте Святослава як шляхетного воїна, який йшов на ворогів і попереджав їх, кажу, іду на ви. Навіть оцей чуб, який потім козаки прийняли, ну це ж чуб Ярослава, Святослава Хороброго. І знаєте, справді цей, ця тяглість, вона, ми маємо її усвідомлювати і підтримувати. Українці є воїни, і воїни від давніх давен, і козацтво, яке є героїзоване, козаки – воїни-характерники, воїни-невмираки. Це також наша така велична спадщина, але її треба дещо критично осмислювати. Взагалі нашу історію потрібно критично осмислювати, тому що якщо тільки героїзовувати і тільки славословувати, ми далеко не зайдемо. І тут же ж згадав про Куліша Сергій, і той Куліш, з одного боку, він намагався утвердити оцю тяглість від давньоруської спадщини, з другого боку, він також критично осмислював козацтво. І це його Чорна Рада, яку він дуже такими сильними мазками і драматизував цю епоху руїни, коли він показав двозначність і, можна сказати так, коли був вибір перед Україною, і цей вибір захитався передусім тому, що козацтво було неоднозначне і розшароване, була Гетьманщина, а була і Січ, не керована Січ, де значною мірою були анархічні настрої. І оцей драматичний момент історії Куліш показав, потім він цю всю історію далі він продовжував і під кінець життя навпаки дуже критично ставився до козацтва, хоча
по-своєму це теж було неслушно. Ну і далі ж теж Сергій, я повторю його, те, як він артикулював початок ХХ століття, згадаємо гетьмана Скоропадського і гетьманщину, яку намагався утвердити гетьман Скоропадський. Також цей вибір козацтва був не випадковий. Тому от така історія. Дякую, зрозуміло. Я хотів би теж долучитися до обговорення. Як на мене, дуже важливим моментом саме переваги козацької тематики, козацького міфу, якщо так би мовити, охарактеризувати це явище, це також широка військово-демократична складова, на відміну все ж таки від лицарства Київської Русі, часів Русі, давньої Русі. Це набагато ширший простір, коли сотні тисяч воїнів вписувалися чи то в покозаченні, не обов'язково в реєстрове козацьке військо, чи то на Січ, як в реєстр, так і не в реєстрові. І це явище набуло таких колосальних проявів на наших теренах, власне кажучи, особливо на Дніпрянщині, на Слобожанщині, на півдні, на Північному Кавказі. Охоплює, і до Львова доходить, тут полк Височана робили. Свій час на піку могутності козацької державності під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. От саме оцей величезний всплеск активності, воєнізація суспільства і військово-демократичні засади, як на мене, які завжди були притаманні українському суспільству, в цьому його сила, ну, можливо, знайти в цьому якісь недоліки щодо небажання сильно виконувати вказівки згори, а більше горизонтальні зв'язки. Проте це є гнучкість і це є дієвість в критичних умовах, коли все залежить від конкретної людини, вона може розраховувати на себе і собі подібних, довіряти їм. І це формування отакого от простору воїнів, товаришів, побратимів. І це саме Запорізька Січ, це продемонструвала і Гетьманщина. Ну, я хотів би наголосити ще на тому, що ця козацька спадщина, як тут і пан Сергій наголосив, і пан Олесь, що вона не зникає активно значною мірою, вона продовжується і залишається актуальною навіть регіонально в межах України. Бо ще видатний дослідник козацького вектору на Північному Кавказі Попко писав, що тут на Кавказі ми маємо Кавказьку Україну, подібну до Надніпрянської України. Він проводить паралелі з життя Чорноморського козацького війська і середовища, де повністю порівнює навіть з Пирятинським повітом. Він добре знав, він відвідував Надніпрянську Україну, він просто казав, що це явище одного кореня, це те саме українське козацтво. Тут і там. Він порівнював по всім аспектам. Тому величезна кількість переселенців з Надніпрянщини, з колишніх малоросійських, з колишніх гетьманських або козаків війська Запорозького, якщо брати термінологію, яка застосовувалася щодо української державності часів Богдана Хмельницького, чи то січового лицарства низового, яка теж активно поширилась на Кубані, вона обумовила, що там теж збереглася спадщина. Вона дожила до 20 століття, до революційної доби. Я хотів би наголосити, що саме в межах кубанського козацького війська більшість козаків асоціювали себе з чорноморцями, нащадками запорожців. Символіка зв'язку цією запорозькою українською спадщиною для них була нерозривною. Саме для цих людей. Політично вони ще, можливо, не доросли до формування якихось державницьких моделей, але ідентичність вимальовувалась як козаки-запорожці, козаки-українці. І це було поширено саме серед чорноморців. І тут дуже цікавий момент хотів би наголосити, що імперія цьому всіляко протидіяла. Коли планував наказний атаман кубанського козацького війська Яків Малама виходить з Полтавщини, з козаків Полтавщини родових, власне кажучи, вони пропонували відзначити 100-річчя, а їм не виділили коштів і запропонували відзначати по Хапьорському полку, створеному на Дону. Тоді козаки-чорноморці вже на 120 років заздалегідь підготували і збудували пам'ятник і місце пам'яті української козацької традиції на Кубані, на Тамані цей пам'ятник стоїть донині. І що цікаво, оце все пов'язує, все це в'яже в єдиний клубок українську козацьку традицію. І Задунайська Січ, дякувати Богу, предки мої там були, і Дунайське козацьке військо, і Азовське козацьке військо, і це військове формування 19 століття, і вільне козацтво. Це сплеск в роки революції. Саме оця ось колективна історична пам'ять українців, вона дала підвалину нашим лідерам революційної доби використати це і почати формувати новий
простір політичний в межах українських козацьких земель. Зокрема, цим скористався і Павло Скоропадський. Ну, правда, я би тут не став детально аналізувати це, бо тут ми можемо дійти до дискусії щодо успішних, неуспішних дій. Сам факт, що всі українські революційні потуги використовували козацьку спадщину. Від вільного козацтва, від Центральної Ради, від гетьмана Павла Скоропадська, від директорії УНР, на чолі котрої стояв головний отаман, сама посада навіть про щось свідчила. Ну і нарешті Нестором Івановичем Махном, котрий теж будував армію за запорізьким низовим принципом і сам усвідомлював свій спадок, і сам записався навіть в музеї Дмитра Івановича Яворницького, що він нащадок козаків-запорожців. Як і козак з Кубані Шкуро Андрій, котрий, правда, воював по стороні білим, на відміну від отамана, на відміну від провідника українців Кубані Федора Щербини, чи Василя Іваниса, чи того ж Миколи Рябовола. Так вони всі усвідомили себе українськими, нащадками українських козаків і реально козаками. І от оце, це на мене пояснює, чому так в Україні потужно забояла козацька традиція і як вона відзеркалася в роки революції. І як вона, можливо, поширилася, як пан Сергій зазначив, в тому числі на теренах Галичини, в силу усвідомлення спільного такого знаменника української козацькості по всім регіонам. І це, як на мене, просто свідчить, що без козацтва ніяк. Україна без козацтва неможливо, як і сучасне свято захисників і захисниць України без козацької покрови. Тож ми переходимо до аналізу, очевидно, тяглості. Я би ще хотів додати, тут використовували більшовики, вони побачили, що треба робити якусь мімікрію, тому вони на противагу УНР зробили Українсько-Радянську Народну Республіку у Харкові. А крім того, вони створили Червоне козацтво. І вони створили це на півночі Чернігівщини, там, де були козаки Стародубського полку, де теж жила була козацька традиція. Але мова йде про те, що вони, відома історія, це вже інша тема, але тим не менше, вони будували Російську імперію зовсім під іншими лозунгами, і люди втратили от відчуття, що орієнтир, це небезпека. Да. Але от вони використовували саму цю ідею козацтва. Я хотів би ще останнє тут сказати, що якраз продовжити думку Олеся щодо того, що от народна традиція, вона примусила оцих українських інтелектуалів піти до цього, тому що я погано собі уявляю пісню «Їхав шляхтич за Дунай», розумієте, а їхав козак за Дунай все-таки. І нещодавно я був на захисті однієї дисертації, пов'язаної з бандурним, з українським мистецтвом 17-19 століття. І виходила ситуація, що просто звідусіль лунали пісні, де згадувались козаки. І в тому числі ж і та сама польська романтична література, Гей Соколи, той самий козак. І тому діватись від козака було просто нікуди. Треба було на щось опиратися. Половина, дві третини, напевно, історичних пісень було зв'язано з козацтвом. І тому взяли те, що народу було цікаво, що народ приймав, що народ відчував, що їхнє. Тому що ті, хто вирішував все-таки, на що опиратися, вони якийсь час, напевно, були в роздумах. Ну, чисто теоретично були в роздумах. Але тут підштовхувало знизу, до єдиного рішення. І от щодо пісні, до речі, пригадалась мені пісня січових стрільців «Повіяв вітер степовий». Бо не одного козака сира земля накрила, приспів цій пісні. Тобто це символ воїна для січового стрілецтва, яке теж було стрільцями січі, січовими. Ну, я хотів ще теж доповнити. Ну, чому козаки? Бо козаки – це українці, і козаки – це оце те, що ви говорили, демократичні певні, які були в козацтві, весь демократичний дух, пройнятий козацтвом. Звідки він йшов? Від України, від українців. Козаки і Запорізька Січ – це були це ті самі люди, ті самі посполиті, які втікали туди від панщини, від гноблення панами. І таким чином утворювалося середовище козаків-українців, козаків, які воювали. І це деякою мірою вони були протиставлені саме тому гетьманському козаку, який вже був статечний, який це вже було регулярне військо, це не був простий народ.
та як на Запорізькій Січі, це вже люди були, які мали і маєтності, і чималі маєтності. Це вже була, по суті, аристократія, особливо гетьманська верхівка, які і будували церкви, і мали великі маєтки. Таким чином, просто ота демократичність козацтва, яка йшла від народу, від демократичності українців, вона, очевидно, що вона дуже була близькою, і згодом вона була героїзованою в піснях. Ну так. Так. Я хотів би, отут уже дискусія, тому що, ну, Олесь сказав, якби, як частину своєї думки, але оця традиція тотожнити козаків і селянами втікачами, вона не відповідає дійсності, вірніше, тільки частково відповідає дійсності. І тут немає часу пояснювати чому, але той же Куліш був один із тих, що вважав, що козацтво походить із боярства служилого. І мова йде про те, що цей елемент селян-втікачів був присутній, і його можна, ну, скажімо, робити, акцентувати на цьому більше, акцентувати менше. Але в цілому мова йде про дійсно тяглість військового стану України із давньоруських, із давньокиївських часів, і до козацтва і далі. І коли от уже зараз ми протягом останніх 30 років з колегами досліджуємо тирані козацтва, то фактично чим далі, тим більше переконуємося, що та протестація і заява владик Київської митрополії про козаків, що вони з того племені давньоруського, племені Яфетового, яке ходило ще на Константинополь, я дивлюсь, воно повністю відповідає дійсності. Між іншим, якщо брати плем'я Яфетове, то це відсилка до тодішніх польських інтелектуальних роздумів, тому що з племені Яфетового виводили той прошарок воїнів, який захищав, ну, трьохчленний поділ суспільства середньовічного. Ті, що моляться, ті, хто воюють, і ті, що працюють. Тобто племені Яфетова – це ті, що воюють. Тобто на початку 17-го століття про козаків прямо говорили як воїнів-спадкоємців без ранніх часів. Але тут головним навіть є не походження, а що тотожнювали із тим, що дуже цікаві два джерела, от раджу всім перечитувати час від часу, коли про козацтво, це щоденник Кирія Лясоти і Боплана, тому що це свідчення іноземців досить ранні, і Боплан написав, що козаки понад усе люблять свободу. І отут якраз зійшлось на тому, що козаки як символ свободи. І про цей Боплан знав, про це знали раніше, і це донеслося далі. І коли навіть потім відбулося часткове таке умовне неселянення козацтва, то було дві речі – це свобода і земля. Що ще треба, крім землі і волі, у аграрному суспільстві? І отак воно концентрувалося дійсно навколо козацтва. Ну так, да, я погоджуюся, не погоджуюся, однозначно це є така версія, яка має велику аргументацію. Я лише додав би, що відбулося масштабування. Саме від боярства, все ж таки, обмеженого соціального стану до величезного простору. І саме от у цьому масштабуванні і закарбувалося це відчуття можливості і вагомості для всього народу. Не обмеженої частини, а для всього народу. Бути козаком, бути вільним. І якщо йдеться про Запорізьку Січ, то там, до речі, поєднання було. Більшість теренів перебувало в загальновійськовій власності, а не в власності особистій, навіть якщо йдеться про слобожанські поселення. Тут своя специфіка. Ми бачимо такий елемент державного капіталізму, можна навіть так пожартувати, це жарти, звичайно. Так от, і от ми так можемо зачепити далі ще багато аспектів, проте я пропоную нам трошки поговорити про тяглість святкувань, от військових святкувань, як виходили на покрову, чи відразу вийшли на покрову Пресвятої Богородиці, щоб це відразу було таким символом українського воїнства, чи це пізніше, от трошечки поговорити про витоки і тяглість військового святкування, українського військового святкування, саме в контексті такої військової традиції. От, Олег, запрошую трошки до цього, будь ласка. Ну, особисто я не знаю, все-таки, коли вперше стала прив'язувати значна частина оцих важливих подій запорізького козацтва, в першу чергу на Запоріжжі була ж церква Покрової, до цього свята церковного, але в Новій Січі це вже було. Тобто мова йде про те, що це з'явилося,
швидше всього раніше, бо Нова Січ принесла з собою те, що вона з Олешківської Січі взяла, а та принесла з більш ранніх часів. Але в будь-якому випадку традиція приурочувати якісь військові події до церковних свят – це традиція взагалі давня. Це дуже давня, вона стосується не тільки військових справ, але для військових вона теж дуже характерна. Наприклад, цікаво, що англійська міліція часів королеви Елізавети, там друга половина 16-го, вже 17-те сторіччя англійська міліція, вона збиралася на тренування, але тренування виглядали так. Вони збирались на декілька днів, від 3 днів до тижня. Спочатку це був огляд, а потім це були нібито тренування, але закінчувалося тим, що їм вже було важко ходити, і бійці вже втомлювалися від кількості того, що вони вживали, борючись із зеленим змієм. Тобто це все було все одно святкування. По великому рахунку, якщо не війна, то оці от збори і маневри – це зустріч друзів і це святкування. І тому оці от збори англійської міліції, вони приурочувалися до Великодня, до Трійці. Я забув третє яке свято, ну покрови не було у них, але ще яке свято. Тобто абсолютно логічно, що там, де треба зібрати велику кількість людей, щоб вирішити питання, де люди збираються. Так люди розсіяні по околицях, там по землівинниках, по своїх селах, десь по справах. На свято всі збираються разом. Тому я думаю, що з-за цього вийшла ситуація, коли це стали прив'язувати до великих свят. Дякую. Я хотів би просто нагадати взагалі про оце відзначення Покрови і як велике релігійне свято, і яке поширилося на всі форми і культурного, і життя, і в мистецтві виразилося оце ікони Покрови, знамениті ікони, коли Покрова і козацькі персонажі стоять під Покровою Божої Матері. І це ікони вже 17 століття. 17 і особливо багато дійшло 18 століття. Про це мистецтвознавці є багато досліджень, Жолтовського, зокрема. І оце Покрови, церкви покровські, церкви, Покровськ, місто, за яке зараз тепер воюємо, яке, якщо ми здамо, то вважайте, ми здамо всю Донецьку область і відійде, і Курахово відійде Росії, і ну, тимчасово будуть окуповані. Тому це є дуже символічні речі, неймовірно символічні речі. Покрова – це хоронителька, взагалі традиція тягнеться від часів Візантії. Пам'ятаєте, як утвердився цей культ Покрови? Як сарацини брали Константинополь, і в церкві в Константинополі з'явилася Матір Божа Покрова, яка охоронила тих, які молилися, і це дало неймовірну силу тим людям, які були в церкві, взагалі в Константинополі, які відбили сарацинів. І після цього Покрова не один раз з'являлася, і таким чином утвердилася оця традиція відзначення Матері Божої Покрови. Я хотів би нагадати, що утвердження вже модерне в часи наші, у 20 столітті, пов'язане саме з Українською повстанською армією, яка 14 жовтня, яке по старому стилю ми відзначали Покрову цей день, вони з спеціальним декретом, вони також, хоч повстанська армія була створена раніше, але вони день створення повстанської армії приурочили до Покрови 14 жовтня. І таким чином оцей день ми святкуємо, святкували донедавна, поки не перейшли на новий стиль, і повстанської, створення повстанської армії, і день українського війська, який вже із спеціальними указами Порошенка, президента України, були відзначені як день захисників вітчизни. На противагу тому совєтському святу, яке відзначали в Совєтському Союзі, і тепер відзначають ще москалі. Зрозуміло, дякую.
Я хотів би теж продовжити в цьому контексті, наприклад, щодо відзначень свят козаками, то найбільше, в принципі, можливо знайти в попередній епохи існування козацьких формулярів, але я більше заглибився в кінець 18-19 століття. От, власне кажучи, досліджуючи ту саму найбільш збережену і в подальшому трансформовану до початку 20 століття козацьку військову спільноту Чорноморсько-Кубанську, українську, то там от все збігається, в принципі, з відзначенням саме урочистостей. Ці урочистості були пов'язані з релігійними святами. І це було як на Кубані, так, зокрема, серед малоросійських козаків. Я спеціально теж збирав спогади по різних родичів, знайомих, односельців, як на Дніпрянщині, так і на Кубані. І от, в принципі, це все навіть збігається. Що на, і от виходить так, що одним з найбільш популярних, найбільш відомих періодів святкувань, і вони вписуються в військову традицію, це різдвяні свята. Саме і це пов'язано з давньою спадщиною там формування певного синкретизму до християнських цінностей, коли один з одним переплеталися. Ця самобутня українська святкова традиція, військова козацька, вона в тому числі виявилася у виборності старшин на Січі саме в різдвяний період. І що цікаво, ця традиція певною мірою дожила от майже з описом тої самої атрибутики, того самого святкування навіть водохреща. Як на Січі козаки святкували водохреща, як на теренах, скажімо так, Полтавщини, де був Полтавський полк, пізніше вже малоросійських козаків, як змінили назви Гетьманщини на малоросійських козаків в 19 столітті от, родичам, так і на Кубані. І от на 1897 рік зафіксовано було документальне зафіксовано святкування в станиці Павлівській, бувший курінь Запорізький Павлівський. От один в один модель святкування станичного і з стрільбою, і з вирубуванням символа Христа з льоду, і всіма іншими речами. І головне, от і пане Сергію згадав про те, як відбувалося в міліції британській, подібні речі збереглися від запорожців на Чорноморі. От вони зафіксовані людьми, які в кінці 19 століття описували святкування і побут козаків. Вони на свята обов'язково проводили не лише така гульня, така потужна козацька, але й були майстерність володіння зброєю. Тобто показати свою військову звитяжність. Це і перегони на конях, в яких приймали участь дітлахи. От Василь Іванес, останній голова уряду Кубані, той, який потім укладав союз з Україною вже на еміграції, той, який був останнім отаманом, який написав «Боротьба Кубані за незалежність», працював викладачем в українській еміграції в Канаді. Це така потужна постать. Він описує, як в їхній станиці відбували, він брав участь 8 років в святі такому. І свята найбільш відомі були – це різдвяний цикл, обов'язково Великдень, обов'язково Трійця. От по такій послідовності, на Покрову річ, але вони теж зустрічали святка. І от по всім цим святам обов'язково були вияв козацької потужності. Це і вправність в стрільбі, і володіння холодною зброєю, і скачки, і навіть показ фізичної властивості, навіть бійка навкулачки. Це давня традиція від Січі Запорізької, яка фіксується, коли нижні курені проти верхніх ставали в лаву. Так, і це було на Кубані збережено. І це було, наприклад, в селі Стрільники на Чернігівщині. Теж родичі оповідали, як ще на початку 20 століття на рубель вони ставили, хто буде найсильніший за козацьким звичаєм боєць, в рукопашку ходили. Тобто це така святкова звитяжність, коли не просто відсвяткувати, показати свою звитяжність. І от ці всі свята багатовимірні, потихеньку, як на мене, в силу різних обставин намагалися систематизувати і прив'язати до певної традиції. Ну, якщо ми згадаємо революційну добу, то теж дуже багато було різних свят. Згадаємо навіть таке свято перших квіток, коли було започатковано перший добровольчий український полк імені гетьмана Богдана Хмельницького в Києві бійцями.
за поданням клубу імені Павла Полуботка, де Міхновський був одним із лідерів, або той самий полк Полуботка. Це все весна, літо 17-го року. Або згадаємо те саме святкування днів Тараса Шевченка. До речі, не лише релігійні свята, а й роковини Шевченка вважалися дуже важливим святом для козаків. Бо це був певний боян, який оспівував минувщину українську, в якій генеральне місце, в тому числі, було за козаччиною. І от я хотів би наголосити, що дуже популярним це свято було, зокрема, в революційній повстанчій армії України махновців. Вони святкували дуже з великим піднесенням свято Кобзаря. Так само на Кубані, так само на Полтавщині, вільні козаки, тобто різні свята. А от що стосується Покрови, це очевидно вже остаточне закріплення, я так припускаю, відбувається вже за новітню добу, коли почали шукати якийсь спільний знаменник для того, щоб визначити найбільш таку подібну рису в поєднання і потреби українського православ'я, якщо йдеться про витоки, власне, першого українського козацького з'їзду, який відбувався, до речі, він відбувався в вересні, а другий вже відбули на Покрову в жовтні. Потім це пошук об'єднання всіх українських козацьких громад від Львова до Катеринодара. Всі врешті-решт зійшлися на тому, що треба святкувати Покрову як спільну захисницю України. І це, так, скоріше, як на мене, це вже пізніша епоха. Ну і, до речі, що стосується української повстанчої армії, так, безумовно, ви доречно наголосили. Документ, я хотів би підкреслити, опублікував колишній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. І оце нещодавно, до речі, взяв участь в дискусії, ну про це пізніше. В цьому документі зазначено, 30 травня 1947 року Українська Генеральна Визвольна Рада оголосила, що в першому пункті днем створення УПА вважати 14 жовтня. Другим пунктом цей день збігається з козацькою покровою. Дослівно, з козацькою покровою. Отакий символізм цікавий. Прошу, колеги. Я думаю, що тут ситуація ще з покровою пов'язана з тим, що згадували про походження цього свята. І воно було православним. Католицькій церкві його немає, але, очевидно, в Уняцькій церкві теж воно було, бо на той час це вже утвердилось на 16 століття. Але важливо, що Покрова, от сам факт, як з'явилася ось ця Покрова в тій самій Візантії, теж пов'язаний із військовою історією, що Покрова захистила від ворогів. І оцей от момент, мислення ж символічне у людини, що колись було, що зараз. І мені здається, ще зіграв свою роль той фактор, що українці, православні, греко-католики, але у нас в українській церкві в усіх її варіантах дуже сильний культ все-таки Матері Божої. І на відміну від інших православних церков. Тобто чисто теоретично могло бути, що от захист до Трійці там приурочувати, до Різдва або до Великдня. Але Матінка Божа захисти, і в принципі до неї ж моляться, можливо, навіть в народній, скажімо, традиції молилися більше, ніж до Трійці. І в цьому відношенні якраз, що мати захисниця, і вона захищає, бо ми бачимо, що ми бачимо на цих, на іконах козацьких часів, що Покрова Покровою над козаками, над козацькою старшиною, і, можливо, це сприймалося все-таки як один із таких військових символів. Символів війни і символів захисту від небезпек, якщо в ширшому плані. Я підтримую вашу думку, і це така символіка і загальноєвропейська. Згадаємо Тевтонський орден Марії Тевтонської. Їхня опікуном була Марія Тевтонська. Мар'їнбург – це столиця Тевтонського ордена, одного з найпотужніших германських орденів. Так само в Україні навіть оця ось особлива шаноба до жінки, ставлення таке поважне до ненька Україна, мати Україна, це все символізує, додатково посилює вагу саме оцієї покровської традиції, традиції Покрови Пресвятої Богородиці. І от, до речі, Почаївська лавра, котра пізніше була від Києво-Печерського, але теж там теж оцей символізм присутній. Тобто по всім цим середовищам святим дуже вагома ця традиція. Вона поєднує нас от
це додатковий елемент екумінізму, я так думаю, України з загально таким світовим християнським середовищем. І це теж є ота особливість нашого духовного способу ідентифікації, яка присутня в українців. І з всім світом християнським, і з тими предками, як Тарас Роча сказав, і мертвим, і живим, і ненароджим. Тобто поєднання всіх світів, які був і до, і в часі нашому, і буде колись. Тобто це надзвичайно, як на мене, така вдала модель саме отакого єднання. І вона звичайно, бо ми всі творимо, ми кожен раз проживаючи своє життя, кожен день проживаючи, ми щось творимо, ми живемо його наново, і весь час щось розвивається, не може зупинитися, а весь час вдосконалюється, розвивається, посилюється. І те козацтво, яке було в 16 столітті, очевидно, було іншим в 19 чи в 20-му. І ці традиції, вони весь час, вони нас надихаючі, роблять нас сучасними. Прошу вас, пане Олесе. Невелике доповнення до культу Матері Божої. Матір Божа Покрова і Київська Русь, Софія Київська, Матір Божа Оранта. Це вже київська традиція Київської Русі. Ця традиція, вона прадавня від часів, від, ну, я би сказав, від перших часів християнства в Україні. Дякую, колеги. Ну, а тепер, можливо, щодо дати, самої дати, так як, якщо брати свято українського козацтва, День українського козацтва, то формально він був встановлений в серпні 1999 року тодішнім президентом Леонідом Кучмою. Це була перша така офіційна, скажімо так, інаугурація цього дня. Проте від початків творення українського відновлення українського козацького руху, який поширився по Україні всередині 80-х років, ну от, власне кажучи, в Донецьку, звідки я родом, ми заклали перше козацьке земляцтво ще в 84-му році, далі пішло там уже по іншим регіонам, і на 89-90 рік сформувалася така спільна ідея відновлення всеукраїнської козацької організації, і це відбулося так урочисто на могилі славного кошового Івана Сірка під час святкування 500-ліття українського козацтва в 90-му році. І от з того часу, от уже пізніше, після вересневої події закладання оцього першого українського козацького з'їзду, почали ходити маршами, відзначати День українського козацтва і з прив'язкою до Покрови. Тобто, фактично, від початків оцього українського козацького відродження вже це свято було пов'язано з українським козацтвом. Проте офіційно його затвердили лише в 99-му році. Так от, якщо ми згадаємо, вже згадали про заснування Української повстанчої армії, що це рішення було прийнято в 1947 році, то якщо йдеться про день захисника України, це в часи президента Петра Порошенка це було в 2014 році, а вже за часів президента Володимира Зеленського, після зміни календаря, оцей день захисника, тепер спочатку було внесено поправку там День захисників і захисниць, так от він був перенесений в зв'язку зі зміною календаря церковного на 1 жовтня. От ми маємо от таку хронологію подій від 1947-го, якщо йдеться про УПА, офіційне рішення, 1999 рік, якщо на рівні української держави, щодо, власне кажучи, українського козацтва, потім пізніше День захисника України, захисників України чи захисників і захисниць. І зміна остання в 2023 році. Це відбулося в липні. Цей указ Володимира Зеленського було підписано президента України сучасного. Цей процес, він був плинний і безупинний від часів здобуття України незалежності. І коли Совєтський Союз впав і ми почали творити українську державу, і історична пам'ять поступово почала приходити і завойовувати уми українців, оця традиція, та, що, про яку ми говоримо, про українську повстанську армію, про козацькі традиції, поступово теж приходило, завойовувало від заходу до сходу уми українців.
І чому? Це ж не випадково. Президент Порошенко 14 жовтня проголосив святом відзначення війська українського. Очевидно, до цього був тривалий процес утвердження цього свята вже в середовищі самих українців, і це свято вже де-факто було українським і загальнонаціональним, на відміну від попереднього 23 февраля, так зване свято. І цей процес, він був безупинним, і тільки Порошенко, честь і слава йому, він його легалізував і зробив на державному рівні державним святом. Тут зіграла свою роль та ж обставина, як на початку 20-го століття козака вибрали образом воїна. Десь це було природнім, а для Галичини частково свідомим рішенням. Так і на День козацтва захисників і захисниць, якщо в образі українця в історії закріпився саме козак в такій ролі, то на який день було призначати День українського війська? Можна було б на 6 грудня, наприклад. От чогось на 6 грудня вирішили не призначати, а звести. І це знову-таки в даному випадку, я вважаю, що це силове поле історичної традиції. От зіграла саме сила традиції, яка у нас десь переривалася, десь пробували її знищити, але виявилося, що вона існує, виявилося, що вона натягає на себе і що вона не відпускає. Вона як втягує в себе ідеї, які наближаються до, скажімо так, от армія, військо, військове злиття. Раз, це пішло у той водоворот, зв'язаний з козацтвом. Мислення наше влаштовано, що воно знову шукає простіше рішення і опирається на якийсь символ. І навіть на осінь 14-го року, коли весною 14-го року створювались добровольчі батальйони, і потім стали називати підрозділи, тоді ще так масово не було, як уже пізніше, спокійніше поназивали іменами гетьманів бригади і підрозділи. Але вже тоді явно було, особливо в символіці добровольців, оце шабля і козацький фактор, і козаки з шаблями, це виступило відразу на перший план. Тобто символ козацтва дорівнював у мисленні людей все-таки воїну, і воїну хорошому, найкращому, який бореться за свободу, і це природньо перейшло у те, що були прийняті такі рішення. Я теж так вважаю, тому що він вже ствердився, цей символ, і він був, як ми вже про це говорили на початку нашої бесіди, він був настільки об'єктивно вагомий для суспільства, щоб ігнорувати це було неможливо. І в контексті відродження, яке відбувалося ще на початку 20-го століття, чи в роки Другої світової війни, чи вже наприкінці 20-го століття, знову ж таки, ця ідея, вона сиділа в суспільстві, з нею навіть противник нічого не міг зробити. Навіть вони змушені були рахуватися, як з тим самим червоним козацтвом, чи так, як було в Другу світову війну, коли створювався, до речі, я так пригадав, добровольчий кубанський казачий корпус в складі Червоної армії, то ЦК Компартії України навіть листа писала до кубанців, нагадуючи їм, станьте на захист батьківщини, як це робили ваші предки запорожці. Тобто червоні в скрутні моменти використовували нашу символіку, більшовики, я маю на увазі. Сам Бог нам велів її використати. І от як це пішло, Народний рух України от, теж використав цю ідею для поширення своєї агітації щодо 500-ліття святкування українського козацтва. Я знаю, пане Сергію, ви були причетні до цієї ідеї як дослідник витоків і перших згадок козацтва. Тобто все це, воно якби взаємопов'язано, розірвати його неможливо. От саме тому, як на мене, якщо УПА визнавала день збігається з козацькою покровою, як дослівно з козацькою покровою, то так само це по всім краям від січового стрілецтва і до УПА на теренах Західної України, Правобережної України, Східної, Центральної, Південної України. Скрізь це було, ну це було як само собою зрозуміло. Це аксіома, яку, в принципі, не треба було доводити нашому суспільству. Тому і влада, яка була в Україні, використовувала теж цей термін уже в новітні часи, бо суспільство прагне цього. Але тут вийшла цікава ситуація. Призначили на 14 жовтня. Коли призначили на 14 жовтня,
Я не знаю, в указі того гаранта Конституції було написано, що це на Покрову чи ні, чи просто дата вказана. А я до чого веду? Що чисто теоретично, коли перейшла Покрова, День козацтва на Покрову перейшов, але День захисників-захисниць був прив'язаний до Покрови чи ні? Тобто він поміняв свою дату, але от я не знаю, він був прив'язаний до Покрови чи не був прив'язаний. Тобто воно перейшло зараз природньо, але наскільки ця природність пов'язана, скажімо, з юридичним документом призначення саме цього дня Днем захисників? Однозначно сказати не можу. Єдине, що скажу, що з перенесенням календаря ми отримали два свята – День захисників і захисниць вітчизни 1 жовтня, а 14 жовтня – День створення Української повстанської армії. Воно так і залишилося 14 жовтня. Ну, звичайно, бо це день народження армії повстанської, і воно не нікуди, саме 14 жовтня. Зі зміною календаря церковного 14 жовтня не зрушилося з місця, тому що це громадянська. Не скажу. Але... Що стосується, власне кажучи, от дати дня заснування, дня створення Української повстанчої армії, то, зокрема, в своєму виступі один з керівників, я вже сказав, голова Українського інституту національної пам'яті, а також центру досліджень, саме який займається цим українським визвольним рухом, Володимир Петрович, він і наголошував, що не треба переносити, на його думку, не треба переносити, бо ідея ця теж присутня, що і, так би мовити, якщо зв'язок є з Покровою, то треба переносити і день створення Української повстанчої армії. Так от його аргументація, як людина, яка цим займається, що не треба переводити, бо в документах видно, що лише нас ближче до середини почалося творення, об'єднання окремих загонів, підрозділів. І от він аргументацію таку наводить. І тому тут і стоїть питання, як бути всім цим святам, які раніше були на 14 жовтня, а тепер в зв'язку зі зміною календаря. Ну, є різні думки. Хтось пропонує перенести, а хтось пропонує залишити, якщо йдеться про День УПА. Натомість, що стосується Дня українського козацтва, воно було однозначно пов'язано з Покровою. І тому після зміни календаря церковного, то президент Володимир Зеленський і в 23-му році підписав відповідний указ щодо Дня захисника, отже, і Дня українського козацтва. Тут вийшла ще одна історія, що виявляється, що 1 жовтня – це ще День ветерана, що Леонід Кучма незадовго до закінчення свого президентства другого, скажімо так, запровадив свято День ветерана. І на сьогоднішній день День ветерана співпадає із Днем Української війська, Днем козацтва. І тут, наприклад, я про це вже коли дізнався тиждень тому, подумавши, в мене остаточної думки немає, наскільки це добре, чи може це і не до кінця добре. В будь-якому випадку, чому я кажу, що окремий ветеран-день, існує в США, на шанування військових ветеранів, це хороше діло. Але співпадіння вийшло символічним, досить символічним. Ну так, от ми маємо збіг кількох важливих свят в один день, які взаємопов'язані, нерозривні, взаємопосилюють один одного, це як на мене. Але різні можуть бути думки особи. Так само цікаво, що з перенесенням календаря День українського війська, коли брати 6 грудня, співпадає з Днем Святого Миколая. Відповідно, всі військові, вони святі Миколая. Да, Збройні сили України, де віддати указу про створення Збройних сил України 6 грудня, а тепер ми маємо Збройні сили, як наші Миколаї, які дарують дітям всієї України мир і злагоду на перспективу і боронять їх спокійне життя в майбутньому. Тому це теж символічно. Власне кажучи, ми фактично виходимо на останнє питання нашої зустрічі, бо підсумовуючи, які ваші думки щодо в подальшому, як відзначати цей день, яким чином і на чому наголошувати, святкуючи День захисників і захисниць, День українського козацтва, День Покрови, День ветерана. Наприклад, от
Які ваші пропозиції чи ваші відчуття? Ну, з цією війною, яка вже точиться 11-й рік, стає все більш очевидним, що українці мусять бути мілітарною нацією. І ми маємо спиратися на наші традиції, звичайно. Не випадково Архангел Михаїл – символ Києва, а Святий Юрій Змієборець – символ Львова, Схід і Захід. І обоє святі, обоє святі – це є воїни. Це воїни Христові і це є символи українців, як і покрова України – символ. Ми від того, що в нас є східний сусід, ми, на жаль, нікуди не подінемося, і він буде нам завжди загрожувати. Як би не закінчилася ця війна, я впевнений, що вона закінчиться перемогою, і інакше я собі не уявляю її наслідки, бо будь-які інші домовленості чи так звані перемир'я, вони нас заганяють ще більш у глухий кут. Тому ми мусимо бути мілітарною нацією. Оця тріада, яка за президента Порошенка, який він поставив в голову, як кажуть, на каменним наріжним своєї і передвиборної кампанії, передньої, яку він програв, і взагалі його політики, мова, віра і військо, вона мусить бути поставлена на державний рівень, на державну основу, і ми, як громадяни цієї країни, ми маємо цілком усвідомлювати свою відповідальність за майбутнє цієї країни. Ми мусимо готуватися до тривалої війни і бути мілітарною нацією, так як це є Ізраїль, який оточений світом арабським, і бачимо, що кожний ізраїльтянин і служить у війську, він це його обов'язок, і вони таким чином успішно, я би сказав, у цьому середовищі ворожому оточенні, вони вміють протистояти і силою довести своє право на існування. Так і ми маємо доводити своє право на існування і практично воювати. Це наша доля. Я думаю, що це свято має бути вписано саме в контекст мілітаризації України і мілітаризації неразової. У 22-му році чогось думалося, що раз-два повоювали, війна закінчиться, все забудеться. Влітку минулого року, виходячи з тої думки, що це раз-два закінчиться, завалили, м'яко кажучи, продовження мобілізації. Але треба суспільство тримати в тонусі весь час. З одного боку, в тонусі тримає противника, з іншого боку, мають бути це такі внутрішні, ось такі от опорні, в тому числі і дати. Це цілий комплекс, але дати, які частина цього комплексу, і патріотичного виховання, ідеологічного виховання. І мова йде про те, що свято на то воно і свято, що тут концентрується довкола нього нація на конкретний час зосереджується на якійсь одній думці. І в цьому відношенні це співпадіння покрови козацького свята і захисників, але ще й День ветеранів, воно дає можливості, в принципі, для такої концентрації. Зараз що ми бачимо в Україні? Ми бачимо два суспільства. Суспільство, яке воює, це воїни, це члени їхніх родин, це волонтери, члени родин волонтерів. І це десь третина суспільства, на жаль, напевно, не більше. А інші починають звикати до війни як чогось такого, що знаходиться збоку. І тут мають бути різні заходи, але в тому числі такі дні повинні не просто нагадувати, а працювати на те, щоб все суспільство розуміло, що воно має бути єдиним. Тої єдності, яке було у нас, яка була у нас до осені десь 22-го року суспільства, єдності такої емоційної, у нас уже немає на сьогоднішній день.
І через ось такі дні це якби один із факторів, як це робити. Але разом із тим дуже важливо, дійсно, якщо те, що запроваджувати на рівні державної політики, це повага до ветерана, до воїна. Тут однозначно, без будь-яких варіантів, от я одягнув футболку, це у нас були змагання ветеранів у Чернігові в суботу і неділю, і приїхали ветерани з більшості областей України із проблемами здоров'я, із пов'язаними із пораненнями, в тому числі складними, важкими цими проблемами, але вони були, хай півдня, вони були щасливі, тому що вони були зайняті справою, вони бачили, що до них є увага. Якщо ж брати вчорашній день, то я не впевнений, що навіть от День захисника, що вся країна відзначала цей день, згадавши про українських воїнів. Так, да, про них не забувають з одного боку, що йде війна. Далі чисто формально покладання квітів, оця от акція, ну взагалі вона значною мірою, ну якщо не сказати гірше, є чисто бюрократичною. Але поза тим має бути просто цілий комплекс заходів. Нагадати, що треба дякувати ветеранам і воїнам. Нагадати, що коли вони вам зустрічаються, то потрібно які знаки уваги їм приділити. Так, хай це буде формально зроблено в цей день, але через цей символізм теж, би мовити, закріплюється, особливо у дітей, певні стереотипи поведінки. Тобто, все одно має деформовуватися культ воїна і ветерана, які з одного боку виникли стихійно, з іншого боку справа держави їх підтримувати. І от як це підтримувати? Через дійсно змагання, через якісь заходи. Масових заходів зараз робити не можна, бо війна. Але тим не менше має бути цілий комплекс того, щоб суспільство знало, що їхні захисники – це, власне, основа мілітарного суспільства. Ну і я хотів би теж додати кілька слів в цьому контексті. Безумовно, треба пам'ятати щодня, хто боронить батьківщину, хто ризикує найціннішим для кожної людини життям, здоров'ям, і шанувати цих людей, людей, які зі зброєю в руках боронять Україну, це в першу чергу, ну і всіх, хто їм допомагає. І от саме такі свята дійсно мають підкреслювати вагомість воїна, захисника батьківщини, і на це має працювати вся система, і державна, і політична, і соціальна, і наукові інституції, і освітні установи. І, в принципі, останнім часом я побачив, є деякі непогані пропозиції, зокрема, можливо, побачимо, як це буде, з наступного року, навчального 2025 року, в усіх вищих навчальних закладах, ймовірно, буде посилена, запроваджена військова підготовка для студентів. І це є важливим, щоб студентство наше жило не лише наукою, освітою, вдосконаленням інтелектуальним, а і готовністю в разі потреби стати на захист батьківщини і бути підготовленим, не бути неоком в цій галузі. Це теж є важливий виклик. І в цьому контексті посилення джури, реальне наповнення, фінансування, яке є, і реальне наповнення новими програмними документами, це Сокіл Джура або зараз Джура, як в середній школі в різних, ну, воно є всеукраїнського охоплення. Тут теж є певні подвижки, тільки треба реально контролювати, більше контролювати результати застосування і тих самих механізмів, і тих коштів, і того обладнання, і амуніції, яка висилається для реалізації цих заходів. Інакше кажучи, є над чим працювати, тільки масштабувати і поширювати це треба. І от, власне, в такі дні святкові демонструвати, от демонстрація, про що казав пан Сергій, демонстрація саме згуртованості ветеранів, демонстрація згуртованості суспільства і те, як було, як згадували ми сьогодні, що коли козацькі свята, вони супроводжувалися виявом і дружності, і товариськості, і своєї здатності, як кажуть, як писав Микола Гоголь, чи є порох в порохівницях? Ще є порох в порохівницях у наших ветеранів. Вони, будучи важко пораненими, ампутованими, вони дають приклад, як не зламатися і далі діяти. І от цим прикладом дійсно треба надихати суспільство. Те суспільство, яке
як згадував пан Сергій, колега і пан Олег згадував, що воно якось ослабилося, воно якось не відчуває настільки відповідальності, бо це війна для кожного з нас, і від цього залежить майбутнє наших дітей і наших нащадків. Ми маємо це зрозуміти і покласти на це більшу увагу і більше зусиль. Я бачу, що тут символіка саме української козацької традиції є безумовно пріоритетною. Як на мене, от якщо за останнім реченням сформулювати, та пару речень, то саме в війську в нашому, яке зараз сили оборони України, які складаються з різних формувань, в першу чергу Збройних сил України і інших формувань, вони в них їм допомогти посилити в контексті зміцнення бійця, зміцнення взаємодії між бійцями саме оцієї символіки споконвічного військового спадку від козаків до сьогоднішнього дня, через січових стрільців, через воїнів армії Надніпрянської України, через Українську повстанчу армію, тобто через всі епохи, всі іпостасі українського воїнства, яке стояло на захисті нашої рідної землі. І от якраз такі проекти, я думаю, вони вже є. Ми, от, зокрема, з 20-м окремим батальйоном спецпризначення України, який діє в складі окремої президентської бригади імені Гетьмана Богдана Хмельницького, навіть запропонували внутрішній бойовий чин на основі козацьких традицій в цьому батальйоні. І командування застосовує це, в тому числі, в тих важких операціях, які вони зараз ведуть на сході України, стримуючи переважаючого противника. І, на думку військових фахівців, це важливо, це наповнює їх додатковою наснагою. Все, що нам нас посилюватиме, в тому числі на рівні і святкування Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва, Дня Покрови Пресвятої Богородиці, Дня ветерана, все це ми маємо об'єднувати, взаємодіяти, посилювати і мати ефект на вплив нашого суспільства. Тож, дякую, шановні колеги, за таку цікаву бесіду. Бажаю вам, як ветеранам російсько-української війни, здоров'я, звитяги і можливості реалізовувати на своєму місці свої ідеї, які йдуть на користь України во благо нашої перемоги. Всім нам дожити швидше до перемоги над ворогом і відсвяткувати наше свято, свято перемоги, пам'ятаючи, що запорукою перемоги над ворогом є свято українських захисників і захисниць, свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва. Слава Україні!